Загальні боєвтрати противника з 24 лютого по 8 квітня орієнтовно склали. Особового складу близько 19 тисяч осіб, танків 700 одиниць, бойових броньованих машин 1891, артилерійських систем 333, РСЗВ 108, засоби ППО 55, літаків 150 одиниць, гелікоптерів 135 одиниць автомобільної техніки 1361, кораблі катери 7, цистерни з ПММ, 76, ППЛА оперативно тактичного рівня 110. 12, спеціальна техніка 25. Пускові установки ОТРК-4. Дані уточнюються. Підрахунок ускладнюється високоінтенсивністю бойових дій.